Лупцював, кидався горщиками з квітами, добивав розвідним ключем, а потім ще й знущався з трупа. І усе це про чоловіка, який фактично закатував власну матір. Просто холод по спині. Голова родини бачив усе, але запобігти вбивству просто не зміг. І лише дивом сам не став наступною жертвою. Але що ж так розлютило 32-річного киянина? І чому його воліли обходити стороною? Олександр Храпач уже усе з'ясував. У нього зламаний ніс та кілька ребер, синець під оком та розірване вухо. Анатолій зізнається, пережив чи не найстрашніші години в своєму житті і показує диван, рясно залитий кров'ю. Весь крові, весь на світі, бо він до Донбасу. Подружжя дивилося телевізор, коли в кімнату увірвався їхній 32-річний син. І з лайкою, без жодних пояснень, чоловік з порогу накинувся на батьків із кулаками. Ми сиділи удвох, він «єй мене», потім схватив її, сядув на пол. Та самих лише стусанів агресору виявилося замало. У нього наче вселився демон. У процесі суперечки останній взяв до рук горщик для квітів та кинув ним у потерпілу, від чого остання втратила рівновагу та впала. Після цього чоловік дістав предмет, схожий на розвідний ключ, та наніс матері чисельну кількість ударів по голові, від яких вона померла. Оскаженілий син вбивав матір на очах у батька. Але чому голова родини його не зупинив? Я питався, позвонив міліцію, він стояв надо мною, щоб я до телефона не коснувся і все. І каже 5 хвилин мені «бух». Бух, ходить з віником по хаті, бух. Ну я йому казав, давай мене убивай і мене. Навіть після того, як мама перестала дихати, син не заспокоївся. Він перетягнув тіло у коридор і продовжив знущатися вже над трупом. Тут теж кров повсюду. Нелюд кидав все, що потрапляло під руку. Телевізор, меблі, посуд і горщики з квітами. І це божевілля коїлося цілу ніч, коли неадекват усе вдома потрощив, познімав з петель вхідні двері до своєї квартири та в тамбурі, а потім взявся за помешкання сусідів. Він орав тут увесь дом на ногах стояв, не кричав, каже, він з ума сойти можна було. Він вже двері повитягував, повибивав, а коли наші почали такі. Давай визивай міліцію. Тоді Михайло ще не знав, що буквально за стінкою лежить охололий труп. Понівечену жінку знайшли копи, коли приїхали втихомирювати буяна. В квартиру проривалися із боєм, бо душогуб здаватися не хотів. Жінку добре, що вона відклонилася, а то він ключом, таким здоровий ключ. На поліцейських кидався з ключ? Да. Так поліцейські швидко все одно. Вони як дав піддихало, він упав. Його руки звернули, зразу йому мізи очі, а то балончиком. Коли на дебошира таки надягли кайданки і відвезли у відділок, мешканці видихнули з полегшенням. Кажуть, озброєний чоловік тероризував не лише їхній будинок, а й тримав у страху сусідні двори. Визивали кілька раз поліцію, постійно визивали. Раз забирали з ножом, бігав там з кінжалом. А це вже в магазині я стояв, він там до... Касірці кидалися. Що, нормальна людина? Неадекватно. Але кажуть, таким агресивний Максим був не завжди. Всі його знали як вправного майстра з ремонту. Та кілька років тому чоловіка наче підмінили. У кожного, знаєте, в житті бувають такі моменти, які можуть зламати чоловіка, а можуть, наоборот, зробити сильніше. Скоріше за все, Максим не зміг пережити трагічну загибель старшого брата. Машина вбила старшого, його брата, теж йшов п'яний. Одразу насмерть. От, так ходили по дому, все збирали. Горе Максим топив у чарці, а згодом ще й пристрастився до наркотиків. Двічі лікувався, але не допомогло. Чому ж чоловік так жорстоко вбив людину, яка любила його попри все? Батько затриманого каже, це згубні звички затьмарили синові розум. Та йому прощення буде на зоні. Бо там його простять хорошенько. Йому треба таку гарну міру, щоб він довго сидів. Тому що він опасна людина. Ой, слава Богу, що забрали. Відсидить убивця з десяток років. Одного разу батьки вже врятували його від тюрми. Чоловік за одну ніч викрав дві машини, але від нелюда жодної вдячності.